Так, усім привіт. Сьогодні будемо пересаджувати, перевалювати цей лимон. Мабуть, йому десь півтора роки. В тому році я його показував. Ось так він квітне. Деяке листя я почує, брунка. І ось тут. Я дуже багато з нього обірвав квіточок, які повинні були квітнути. І будемо пересаджувати отакий от горшок. Трошки більше. Теж дичащі. Що ми робимо? Це у нас кокос з перелітом. Заодно зараз і подивимось, скільки там коріння. В принципі, достатньо. Що ми робимо далі? Так, коріння мало. Йому півтора роки. Що ми робимо? Воно є. Воно є. Тоді дуже багато ми сюди не будемо підсипати, ще трошечки, а потім буде ось отак от. А потім, коли за рік наросте коріння, просто ми його відкриємо і підсипемо трошки ґрунту. Та й все. Зараз в коментах він ще не заповнив коріння. Це рано, це неправильно. Ну, у вас неправильно, у мене все дуже гарно квітне і росте. Бо кокос прирівнюється майже к гідропоніці. Гідропоніка – це, можете запитати у Вільяма, зайти на його канал, Інстаграм, буває, що я на Фейсбук викладаю. Ото професор. Оцьому ні, є і краще, ну. Він дуже гарно і непогано, ну, все плодоносить та й росте. Так, ну, мабуть, досить. Трошки притрамбували, потім він ще перетрамбується, коли буде полив. Та й все. Всім, кому сподобалось, ставимо вподобайку та підписуємось. Дякую. А це вже після пересадки.